7, а ми продовжуємо виконувати вправи на свіжому повітрі на спортивному майданчику із системою TRX. В цьому нам допомагає наш тренер Ганна Кисіль. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ганна Кисіль – дипломований спеціаліст в області фізичної культури і спорту, старший тренер групових тренувань. Стаж більше 17 років. Була бронзовою призеркою в командних змаганнях із танцювальної аеробіки у 2001 році. Згодом присвятила себе спортивній діяльності. Запевняє, що тренування поліпшують настрій, самопочуття і зовнішній вигляд. Сьогодні ми проработаємо мишці ног, мишці спини, мишці рук і мишці кора. Перше упражнення – тяга в наклоні. Главное – учитывать, чтобы стропы были в натяжении. Чем ближе вы под точку крепления, тем вам тяжелее. Выберите для себя оптимальный угол наклона корпуса. Приготовились? Начали. На подъем выдох. Закончили. Это упражнение выполняете 8-12 повторений или также 40 секунд. Слухайте, ну я так розумію, це вправа для новачків, ось такий вигляд. Як буде для професіоналів виглядати? Для професіоналів можна або підійти ближче під точку кріплення, або поміняти розворот плеча. Угу. Запам'ятовуйте. Второе упражнение у нас на мышцы ног. Это пистолет, всем известный. Но мы будем делать облегченный вариант. Вот это самое то, что треба. Правая нога у нас вверху, мы можем ее поставить на пятку. Отводим таз назад, поясница остается плоской. И на подъем приподнимаем ногу. Угу. Хорошо? Так. Це новачки ставят на пятку, а якщо... А более продвинутый уровень, оставляем ногу на весу. Мы закончили сегодняшнюю тренировку, поработали мы на отлично. Желаю вам быть здоровыми, занимайтесь любым видом спорта. Дякую нашому тренеру за таке інтенсивне тренування. Якщо я його витримала, то і вам все вдасться. Будьте завжди на спортивній хвилі і з новим днем!